Петро Порошенко вважає, для подолання корупції в Україні найперше, що потрібно – завершити приватизацію держпідприємств, пришвидшити запровадження систем електронних закупівель. Про це глава держави заявив під час першого засідання Антикорупційної ради. І наголосив, що Україні конче потрібно припинити практику, коли підозрюваних у корупції чиновників суди відпускають під заставу. Відповідний документ Порошенко очікує від парламенту вже цього пленарного тижня. Як найскорішого початку роботи, глава держави сподівається і від агентства з боротьби з корупцією. На думку Порошенка, допомогти побороти корупцію має і завершення формування нової поліції, а також набір нових прокурорів. Перші результати боротьби з хабарниками вже є. За 2 місяці до кримінальної відповідальності притягнули 500 корупціонерів. Та злочинці ніяк не заспокояться. Новопризначений глава Антикорупційної ради при президентові України Мустафа Джемілєв заявив, лише за один тиждень на посаді йому вже запропонували вирішити певні проблеми за винагороду. У нас так це укорінилось, що обов'язково для досягнення своїх законних інтересів комусь щось треба платити. Це дуже трагічно. И наша, наверное, задача внести свой вклад, чтобы Украина была правовым государством, достойным членом европейской семьи народов. Очень коррупционные скандалы и выкрытия, резонансные затримания трапляются у нас сейчас майже щодня. Это подтверждает наявність политической воли рішуче бороться с коррупцией. Вони є індикатором того, що ми реально почали війну проти цього найбільшого зла, і що існує в країні політична воля для боротьби з корупцією, і що ніхто і ніколи не захистить корупціонера від справедливого покарання.